Привіт, Славо. Ну, не такий вже дуже великий ажіотаж, але насправді людей трохи побільшало. От щодо супермаркетів, ми вже спілкувалися із людьми. Вони кажуть, що людей справді трохи побільшало. І, до речі, щоб розрахуватися на касі, таки трохи є черги, адже доводиться постояти хвилин 10-15. Власне, це кажуть люди. Також ми і побували на самому ринку. Ось ви можете побачити, що справді людей трохи є. Є, знаєте, отак між прилавками справді є іноді черги. Черги спостерігаються от біля прилавків, де продають фрукти. Там так трохи багатенько людей. Ну, а є такі прилавки, що можна вільно пройти і немає, власне, перешкод. Але, як кажуть, це поки що ранок і більше після обіду все ж таки людей побільшає. І також ми запитали, чому саме от в останні дні люди так масово більше йдуть на ринки. Тож давайте їх послухаємо. Прошу пряму мову. Все як завжди. Щодо Нового року та свят, все як завжди. Взагалі немає черг, якому ми ні, були? є черги, ну, відповідно свято. Ну, комфортно. Очікували гірше. Але як зручно, незручно ходити, як самому, чи є достатньо місця? Ну, коли як? Ви вже все купили до новорічного столу? Ні, нам ще купувати і купувати. А чому не купили заздалегідь, наприклад, минулими вихідними? Ми не купуємо продукти заздалегідь, то не такі обсяги, щоб їх там закупати. Ну, все потрішки і буде, ну, дуже гарний вишуканий стол. Так, да, людей зараз багато, черги. Скільки очікували в черзі? В черзі? Ну, не довго, хвилин 15-20. На касі, так? На касі, так. Чому раніше не ходили? Не вийшло вийти із карантину. Ви були на карантині, так? Так. Да. А що з цінами на продукти? Ну, повисились ціни, звісно. Звісно, повисились. На все повисились. Наскільки? Незначно? Ну, я не знаю. Наверное, процентів на 20. Що на ринку, що в магазині. Чи ще багато, чи зручно от зараз на ринку? Ні, ну зараз людей мало, тому що утро раннє. А в принципі, то, звісно, потім не підійти. Чому раніше, наприклад, не ходили? От, умовно, на продукти не портились. Тобто свіже, так хочете продукти? Да. А що з цінами, от ви дивилися? Піднялися? Ну, трошки, так. Да. На що саме? Ну, м'ясо трохи дорожче, творог я брала. Я купила домашню картоплю, домашні соління і мандарини, тому що на ринку все-таки якість трошки краща і є можливість вибрати. А також гілочки ялинкові, тобто хочеться прикрасити свій праздничний стіл. Бо хочеться свіжішого. Не хочеться, щоб воно все лежало, так, і потім ще готувати тиждень, а потім все це їсти тиждень. Тобто ми купляємо небагато на стіл, щоб зразу з'їсти і все. Ну от, як бачите, всі ринули, так би мовити, тому що всі хочуть свіжих продуктів. І зараз ми зайдемо от на ринок, я покажу, от яка тут ситуація, як можете побачити. Справді, люди є, ось такі трохи невеликі, насправді, черги. Всі купують, там, де фрукти купують, цитрусові. І також ми помітили, що великі черги, люди купують яйця, там є великі черги, і як помітили, вони справді за останні дні трішки зросли в ціні, але поки пройти можна і нема такого дуже великого ажіотажу. Ну, справді ввечері значно більше людей, тому що ж очевидно це, що більшість повертається з роботи і тому таки створюються черги. Слава, передаю слово. Ну, це зрозуміло, Ірочка, що створюються черги.
зрозуміло, особливо ввечері створюються черги. Звичайно, в день людей менше. Але біля чого найбільше черг? Біля чого? От ми бачимо, ззаду стоїть така чудова мила жіночка, а черги немає. Але от запитай в неї, будь ласка, зараз запитай, на який товар стоїть ананас? Бачу, ананас в неї не купує ніхто. А що купують найбільше? Авокадо, я бачу, лежить. Скільки коштує авокадо? Ану, розпитай, що там, що почом? Так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а що зараз люди найбільше купують? Все купують. Новий рік все купують. А які ціни? От скільки коштує авокадо, ананас? Розкажіть нам. Ось до, напротив, підійдіть, там мальчик свободний і дасть вам інтерв'ю. Ага, ну, не кажучи, ціни, ну ось можемо подивитися самі. От авокадо, дивіться, 35 гривень є, 55 гривень, це різні сорти авокадо. А скільки коштує ананас? 150 гривень. 150 гривень ананас, як бачимо. І мандарини. Мандарини є по 45 гривень, також за хурму 45 гривень просить. Ананаси взагалі от часто купують чи так рідко? Часто. От бачите, купують теж і ананаси. Правила тебе до мальчика. Ану, піди з мальчиком, познайомся. Подивися, які в нього ціни. Вона каже, що в нього немає там клієнтів. Ну, до мальчика давай сходимо. Йдемте. Де мальчик? Ну, мабуть, це сюди. Ну, дивіться, є от четверо людей. Бачимо, бачите, тут є люди. Ось, ну от, а тут на цій стороні, біля цієї продавщині, поки немає. От попитаємо, доброго дня, скажіть, що зараз купують? Спитай, чого в неї людей немає? Ну, не хочуть, не хочуть спілкуватися. Так, Іра, ну хватай за шкібарки і розпитуй. Давайте ось. І та смачна, та ми не будемо пробувати. Це більш... доброго дня. Доброго дня, скажіть, що зараз купують перед Новим роком, які фрукти? Стасик, що зараз покупають? Скажи, дай інтерв'ю. Розкажи, що зараз купляють? Мандарінчики покупають. Що ще? Що ще? Ну що ще? Апельсини. А де персонажі іскали? Гранати. Розкажіть про ціни. Скільки коштують гранат, апельсини, мандарини? Які ціни? Много. Ви його сестри. Це вам немного. Скільки коштують мандарини? 45, 55, 60. Я не знаю просто, де що. Так. А скільки коштує гранат? Гранат скільки коштує? Сильно дорого. А попроси мандарини попробувати. 100 гривень кілограм. Ну, Іра. Бачите, ціни так. Ірочка, спитай, чи дають пробувати мандаринку чи гранат, і попробуй, будь ласка. Спитай, чи дають пробувати, і попробуй. Скажи, чи добрі. Скажіть, так. На пробу можна спробувати? Звісно, можна. Солодкий, смачні, гранат. А ну пробуй. Гранат. Ну, кажуть, можна, так, можна спробувати. Руки в мене, я не знаю, звісно, в мене. Ні, у нас взагалі не було. Так, так, гранату спробувала солодкий. Дуже солодкий, можна спробувати. Солодкий. Так, так що, хто, кому що ясно подобається? Хтось любить гранат, комусь більше подобаються мандарини. Ірочка, дякуємо тобі. Молодець, в бій, правильно, там може якогось собі фруктового царя знайдеш. Дякую, Іра Ніколенко на Лук'янівському базарі. А мандарини кокоси, а бананові.